Миколаївський клуб директорів продовжує цикл зустрічей із цікавими та успішними людьми міста. Черговий гість бізнес-сніданку – відомий всім миколаївцям політик. Хто це був та про що розповів, знають наші кореспонденти. На чергову зустріч запросили колишнього миколаївського міського голову, а нині депутата міської ради Юрія Гранатурова. Члени клубу директорів цікавляться формулою успіху в особистостей, які вже пройшли певний життєвий та фінансовий шлях. Ці знання підприємці будуть використовувати на власній практиці. В наше время очень мало людей, которые готовы открыто говорить о своей жизни, о истории успеха и являются ко всему еще и уважаемыми людьми в нашем городе. Поэтому Юрий Исаевич один из тех людей, который мог бы очень много рассказать о том, какие стоило бы нашим молодым предпринимателям не совершать ошибки, а возможно о перспективных направлениях, которые он где-то подсмотрел. Действительно, у нас интересный завтрак с Юрием Исаевичем Гранатуровым. Он сегодня расскажет нам о своем жизненном пути, поделится опытом. Ну и, конечно же, наши предприниматели хотят узнать ключ к успеху, да, или так можно сказать, формулу успеха. Вот, поделится, в общем, своим опытом и даст интересные советы. Сам же гість бізнес-сніданку Юрій Гранатуров розповідає, за досить довгу управлінську діяльність має багатий життєвий досвід – від вдалих проєктів до ділових поразок. Тому є чим поділитись із підприємцями. А про роль керівника будь-якого підприємства зазначає. Він має вміти це робити так, щоб його робота була дуже ефективною, але щоб це строїлося не тільки на ефективності, на прибилі, щоб при цьому люди, которые работают вместе с ним, были защищены и социально, и морально, и чтобы у них тоже была возможность развиваться. В первую очередь это отношение к людям. Про можливе членство в клубі директорів гість сніданку відповів, що з задоволенням би роздивився таку пропозицію. С интеллектуальными людьми, которые достигли в своей жизни всего сами, пусть это и не самые какие-то амбициозные, большие планы осуществлены, однако это самостоятельные люди. Многих из них я знаю лично и видел путь их становления. Присутні члени клубу директорів зацікавлено слухали історію життя та успіхів Юрія Гранатурова та змогли поставити гостю питання. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.